Добрий вечір. Ви дивитеся «Революцію» на канапі. Вахтанг Кіпіані, Андрій Сайчук та я, Юлія Банкова, в студії. Вже в нас є наші гості. Ми сьогодні будемо говорити, ну, про що ще можна говорити у такий день. Про футбол, але не про футбол, як такий, не як про спорт, а про те, що футбол робить з людьми, зі свідомістю, як міняє, можливо, геополітичну ситуацію в світі. Ну, якщо дозволите, я скажу, оскільки у нас в студії професор, знаменитий філософ Мирослав Володимирович Попович, ми будемо говорити про філософію футболу і про політику футболу. А оскільки на студії є письменник Андрій Кокотюха, ми спробуємо на це подивитись, напевно, ще звіддалі часу, як це виглядатиме потім. І тема, яку сьогодні ми сформулювали для себе, чи футбол може здатний об'єднати націю. Да, ми дуже часто кажемо про те, що футбол – це більше, ніж футбол. Але що це насправді означає? От ми бачимо зараз, що якась акумулюється величезна енергія та, от, в суспільстві через те, що відбувається Євро. І от ми просто задаємося питанням, а чи можна цю енергію якось позитивно використати, та, наприклад? Ну, або негативно, бо теж негативні сценарії ми, як філософи і революціонери на канапах, маємо прогнозувати. От слово таке. Плюс до нас ще в нас буде ще один гість. Він трошечки до нас запізнюється. Це Ігор Мірошниченко, спортивний журналіст і політик за сумісництвом, та і великий якби вболівальник. Та насправді. Ну, ми всі вболівальники, тому. О, та, о, до речі, Андрій Кокотюха, який позиціонує, який завжди каже, та, він каже, що не вболіває, і футбол це... Андрій, я от покажу дві книжечки, та, от є такі книжечки, які написали, зокрема, українські письменники, які, власне, пишуть про футбол. І, власне, вона наша була перекладена на німецьку мову. Тут є Андрухович, Андрій Бондерс, Юрій Виничук, Жадан, Кідрук, Кокотюха, тут багато хто є, Фозід, Ушкалов, Сашко Ушкалов, Сергієнко, Коцин, ну, словом, 11 українських письменників. Так, я вже назву тема Чеха, бо він образиться над нами. Отже, 11 українських письменників пишуть про футбол. Але от, ну, Андрій тут трошки виняток, тому що він при цьому всьому ще й не дуже вболіває, не дуже любить футбол. Насправді, дуже не любить, краще сказати. Дуже не любить. От в мене питання до обох гостей. Ну, я, наприклад, вболіваю. Сьогодні матч, от зараз грає Україна з Францією, наша збірна грає. Ну, я не знаю, чи залишилося багато таких людей, які, можливо, десь глибоко в душі, не так відверто, але які вболівають і все ж таки хвилюються частково. Що з нами відбувається? Знаєте, це... Як це пояснити? Всі забули про проблеми, всі вийшли в фан-зону. Це театр. Футбол – це така гра. І якщо я кажу «гра», то це не означає таких тривіальних речей. Хтось виграв, хтось програв. Це велика гра, яка захоплює, втягує в себе мільйони людей, що ставлять, ставки роблять. Це все азарт. І це, що грають? Грають завжди, чи не завжди, в більшості, у війну. Самі це не усвідомлюючи. Це карнавальна війна. Особливо сьогодні, коли ми бачимо шведів з тими рогами і так далі. Вікінги. Вікінги. Це... Через тисячу років повернулися, зрештою. Повернулися. Мій один близький, мій товариш, сказав, що його це все лякає, бо він бачить тут язичництво. Тут, за вікнами наших мирних, сучасних будівель, йде якесь язичницьке, навіть я не скажу, вистава, бо це вже більш культурна річ, ніж масовий психоз. Але разом із тим, це ще щось таке, що це той самий невідомий якусь енергію збирає. Ну, власне, але тут... це божество, футбол, чи може він викликати, як язичницькі боги вимагали, кров, як жертвоприношення? Як жертвоприношення. Мій товариш жив в Москві, досить далеко від центру, і одного разу його син прийшов додому весь збитий, в синяках, кров, там все. Виявляється, його перестріли хлопці і питають, ти за кого болієш, за «Спартак» або за ЦСКА? Тоді, значить, дві було таких команди, за які Москва боліла. І він не знав, він ні за кого не болів. Він був за «Локомотивом». І він, значить, не можна. Це треба було. І він не вгадав. І вони його збили вщент. Що це? Це теж футбол. Тільки це його... звіряча сторона. І якщо елімінувати, забрати це співпереживання тисяч людей на стадіоні і забрати звідти щось культурне,
І залишиться вже, тоді вже не карнавальна війна, тоді вже побої, тоді вже те, що в Польщі вже сьогодні, вони не кажуть, пояснюючи це, що це були фанати, вони кажуть ультра. Це фактично загони ультра. І тут грань дуже... Давайте ми нагадаємо, раз ми вже заговорили про те, що відбулося в Варшаві, давайте покажемо ті кадри, що буквально днями до матчу. Я зауважу, що це сталося до матчу, і була нічия між Росією і Польщею. І, власне, можна собі уявити, що було б, якби хтось переміг. Можливо, це би закінчилося значно гірше. А, ні, це... Це ми показуємо зараз не ті кадри, це ми її зовсім... зараз показуємо. Це ми зараз не ті кадри показуємо. Ну, можна, зрештою, прокоментувати і ці. Тобто футбольний поєдинок і часто переривається не вболівальниками, тими, які цінують, люблять гру, розуміються на ній, а просто хуліганами, які стають, власне, і предметом подальшого політичного процесу, як це сталося в Єгипті. Це Єгипет, це, ну, ви пам'ятаєте цю історію. От тепер вже Варшава. Власне, Варшава. Звіть увагу, це польські вболівальники зараз атакують. Голомозі молодики, бачите, куртки-бомбери без воротників, щоб не можна було схопити. І люди, які лежать вже на підлозі, на асфальті. От мені, наприклад, дуже цікаво в цьому контексті почути, чому неможливо було уникнути цього зіткнення між польськими і російськими вболівальниками під час матчу. От чому, наприклад, можуть прийти мирний абсолютно марш там голландців, такий позитивний, там мегапозитивний, тому що вони можуть програти, наприклад, але все-таки це ні на чому потім не позначається. Чому обов'язково є зіткнення, воно мусить бути між, наприклад, росіянами і поляками? От є... Андрій, може, у вас є якась версія? Ви як письменник, як людина, яка може писати... Осторонь за цим спостерігає, да, які, не бере участь. Бачите, це як художній, по суті, текст, в якому можна зрозуміти суть. Чому це відбувається? Ну, власне кажучи, я підтримую Мирослава Володимировича. Та історія, яку він розказав, ти ні за кого не вболіваєш, значить, ти ворог в принципі, вона акумулювала певну ненависть до цієї людини. Коли Сергій Жадан, в порядник цієї книги, яку показали, і сам фанат футболу, запропонував мені взяти в ній участь, я кажу, ти знаєш, як я негативно ставлюся до футболу, я його не люблю. І він каже, добре, напиши, за що ти футбол не любиш. І от і в мене за сюжетом, можливо, це була частково відповідь на запитання, в мене за сюжетом грають футбол офіс на офіс. І один не хоче грати. Він системний адміністратор, він взагалі далекий від цього. Він за хокей, наприклад. Або за шахи. Він байдуже. Він каже, знаєте, я не хочу, я не можу, я не буду, я не вмію. І на нього відразу почався тиск. Згори. Закінчується це, я довожу ситуацію до абсурду, жінку беруть в заручники, тільки щоб він грав в футбол. Тобто насильство пряме. І я, коли представляю цю книгу, вже кілька разів було представлено, я кажу, я собі уявляв, як змушують вигравати членів команди «Шахтар», гравців. Очевидно, коли вони виходять на полі, то їхні родини стоять під дулами автоматів. Та нічого подібного. Вони просто дивляться на зарплатну картку, на якій там 6-7 нулів, і вони думають, там, друже, грай добре. Отже, ви розумієте, коли немає нічого поганого, якщо хтось має якесь захоплення, краще, страшно. Краще його мати, ніж не мати. Я завжди кажу, краще читати комікси, ніж не читати нічого. Але якщо ваше, наприклад, захоплення втручається в мій особистий простір агресивно, угу, і видається це як щось певне сакральне, то, що я повинен любити, зрештою, чому я повинен бути фанатом футболу. Гаразд, ми зараз знаходимося на каналі TV. Скажіть, є в каналу мільйон глядачів? Дуже хотіли. Сподіваємося, що вони є. Тобто, давайте скажемо так, канал TVI – це канал мільйонів. Так само, як футбол. Кажуть, гра мільйонів. Але я переконаний, що глядачі каналу TVI, ці мільйони, не перетинаються з мільйонами, які люблять футбол. Коли, от я дуже, мені дуже подобається, коли мій сумбур в головах, дуже розумні люди одним реченням пояснюють. Я прочитав інтерв'ю з Андрієм Курковим, письменником, який буває по всіх світах, і його
запитати, от що змінить Євро-2012 для України, і чи відкриють, чи світ відкриє Україну, і чи Україна для себе відкриє світ. Він каже, не змінить абсолютно нічого, бо футбольні фанати – це люди далекі від культури в масі своїй. Вони не репрезентують економічні, політичні, культурні, соціальні досягнення будь-якої країни. І не потребують наших. І не потребують наших. Не можу погодитися з цим, тому що багато, мені здається, А якщо б ви оцінили от цей футбол, який ми бачили, так званий футбол на варшавських вулицях, коли копають ногами інших вболівальників, чи футбол тут взагалі до чогось? І чи це, може це абсолютно просто підстава? Це є той момент, коли карнавал перетворюється на справжню війну. Футбол не може бути війною, бо тоді він перестане бути герою. Якщо це гра, то він повинен сприйматися як гра. І глядач одягає оці роги, а не бере з собою кастет чи щось таке інше, бо то вже зовсім інші ігри. Які ігри? Тобто, от якщо він все-таки бере кастет, одягає спеціальну куртку, за яку не може схопитись, це що тоді? Якщо не бере кастет, росіяни приїхали з прапорами, з серпом і з молотом. Попри заборону. Попри заборону. Поляки одягли футболки, на яких писало «Катинська трагедія». Вболівальники російські казали, що будуть літачки запускати. Ну, тобто, це вже... Глузуючи над смертю президента Качинського. Так. Ну, тобто, це вже політика, туди не їхали дивитися на гру. Я біля джерела цього, що в Польщі сталося, був, мабуть, все-таки отой марш болільників. Ну, треба мати голову на плечах, щоб робити політичну виставу, це фактично демонстрація трудящих. Це явно потреба в гуртуванні не на футбольній основі. Це навіть не те, що не на футбольній основі. Ну, скажімо, коли ви дивитеся, як якісь дві команди в баскетбол грають, які ви не маєте ніяких симпатій, антипатій. Шахи. Через деякий час глядачі діляться. Одні відсіваються наліво, другі – направо. І вони, сегрегація відбувається обов'язково. І це не, знову ж таки, якась закономірність цієї гри. Але коли ви приїхали кудись і раптом, я колись в Парижі був, коли там київська команда, я не пам'ятаю, збірна України чи Динамо була, і цілу ніч французи експансивні до ранку не давали нікому спати, репетували. І я себе відчував з тими переможеними, їх побили, значить, на полі бою. Це зовсім інша річ, коли ти бачиш, коли прокидається солідарність. Солідарність прокидається просто, чому люди починають за цих боліти, а за цих ні. Десь якісь психологічні механізми включають відчуття солідарності. І те, що я сьогодні бачу, а це добирався до вас, скільки тих жовто-блакитних прапорів, це та солідарність, бачу. Це та солідарність, яка вже не футбол, але і не війна. Але чого вартує ця солідарність? Чи це насправді можна вважати виявом якогось патріотизму? Чи вона щира? Сьогодні вона є, сьогодні ми вдягли, тому що матч грає збірна наша. Завтра ми знімемо цю всю синьо-жовту символіку, знімемо прапорці. Я ще не хотів про це сказати. А можна я запитаю Андрія, оскільки ти не вболіваєш? Ні. Але сьогодні Україна грає. Невже от в глибині письменницького і українського серця от не б'ється надія і віра в те, що ми переможемо? Чи все одно? Дивіться. Що значить «ми переможемо»? Добре, перемогли умовні ми, шведів, але ми з вами прекрасно розуміємо, що команда, і нібито країна, яку ми перемогли, має одні з найвищих стандартів життя. І яка це перемога? Це забили більше голів. Ви перенеслися в зовсім інший світ, де немає крон, там, чи вона ходить, не знаю, чи там євро. Ви перенеслися в той світ, де якісь оці рогаті лицарі живі. І в цій грі «ми» означає зовсім не те, що скажемо. Але багато людей сприймають «ми» – це як «ми». «Ми» – це Україна, «ми» – українці, «ми» перемогли. І, відповідно, можливо, на наступний ранок ми можемо краще працювати, краще думати, краще писати книжки, краще аналізувати світ. Ви знаєте, мені
От чесне слово, я зараз не брешу. Я як професійний брехун, як письменник, мені нема смислу брехати зараз. Мені набагато більше, оце от ми, тьохкає тут, якщо який-небудь фільм український перемагає десь на фестивалі. Хай це фестивальне кіно, наприклад, не для масового глядача. Або якщо наша музична група, тобто ті самі ми, успішно гастролює за кордоном, за межами України. Або якщо наших авторів перекладають так само широко. Багато можна навести прикладів, але чому, коли ми говоримо... Тобто книжка Куркова видана англійською мовою важливіше, ніж перемога України на футбольному полі? Для мене так. Дивіться. Тому що коли ми говоримо, ми перемогли, чомусь ми говоримо тільки в площині цього футболу. Невже ми в жодній іншій площині, ніж як буцнути м'ячем по ворота влучити? Не можемо з собою ніяк пишатися. І абсолютно правда, що от ви зараз сказали, я звернув увагу, мені дуже приємно, коли багато жовто-блакитних прапорців. Це як в 2004 році, восени взимку, коли все навіть не в стрічках певного кольору, а саме в пропорційній машині. Тоді вболівали за Голландію, я так розумію. Але закінчиться це все. І що, пропорції треба знімати? Ну, так. Чому ці пропорції у нас ситуативно виникають, а не постійно? А може вони не зникнуть? От я, мабуть, часто в Сполучених Штатах, американський громадянин вішає на свою машину прапор, він його не знімає, якщо це День Незалежності або це звичайний день. Мирослав Володимирович, оцей патріотизм, він короткий, футбольний патріотизм. Тобто все-таки, от, якщо завтра, ми сьогодні переможемо, я дуже хочу в це вірити, але завтра ми змінимось від цієї перемоги, ми як там, цивілізація, країна. Знаєте, якщо все пройде мирно і на рівні доброї гри, то це внесе певне заспокоєння. Я не думаю, що люди, які планували ці речі, розраховували на якісь глибинні перетворення. Але вони думали про те, що скоро вибори. І треба дітям кинути оце, щоб вони погралися, і може наступити якась така ейфорія, яка зніме протиріччя в суспільстві, і десь значить, легше буде розв'язати свої політичні питання. Ну і що? Ну, воно виглядає як ейфорія. Тисячі людей повиходили в ці фан-зони. Я за цих людей голосувати все одно, чесно кажучи, не буду. І ви знаєте... І для мене, але коли, якщо це пройде без таких ексцесів, я вірю в те, що у нас пройде все мирно, то я буду, ну, принаймні, буду радий тому, що у нас якісь великі проблеми можна розв'язати мирно. Так само, як от пройшов Майдан, і нічого з цього не вийшло, і розчарування. А я радий тому, що стояло 1,5 мільйона, кажуть, людей, і ніхто нікого в пику не вдарив. Просто не образив. Просто не образив. Але ви знаєте, не завжди такі масові футбольні чемпіонати, змагання є мирними. І навіть ота псевдобулільницька, так мати, війна перед матчем, вона не завжди закінчується добре. От я спеціально для себе зробив, для всіх зробив довідку. В 69-му році сталася так звана військова війна. Футбольна війна. Та, між Сальвадором і Гондурасом. Тривало 6 днів, загинуло до 6 тисяч осіб. Формальною підставою для початку бойових дій послужив програш команди Гондураса у місцевому латиноамериканському етапі Кубка світу. А потім почалися бойові дії, хоча підставою реальною були кордони, створення спільного ринку між державами. Ну, тобто, глибші проблеми призвели до загибелі тисяч людей. Дуже багато тут відігріло тоді мас-медіа, наскільки я розумію ситуацію, тому що були постійні локальні зіткнення між болівальниками. Вони спеціально їздили з однієї країни в іншу, а ЗМІ це постійно підігрівало цей градус. Воно дуже сильно підготувало всіх до майбутньої потім агресії Сальвадора у відповідь, фактично. Тому що були побиті, велика кількість сальвадорських болівальників були побиті в Гондурасі, і вони відправили свої війська просто. Наші ж'ються класично. Хотів додати дуже одну важливу річ, можливо, ви звернули на це увагу. Ця ейфорія, про яку ми всі зараз говоримо, цей позитив, який дають ті люди, яких показують по телевізору, в інтернеті, хлопчик Тимур, і все таке інше, ті, хто зараз називають себе владою, щиро видають за свою особисту заслугу.
Ви не звернули увагу, що вони поводяться себе так, ніби вони грають в футбол, ніби вони виходять на стадіони, і вони заробляють на цьому позитиві, який не залежить від них, вони собі намагаються заробити очки. Мені цікаво, чи зроблять. Я би сказав, що це позитив швидше супереч, тому що зараз ті позитивні враження, які отримують болівальники, які приїздять з інших країн, це за рахунок інших людей, які приймають до себе безкоштовно людей, до себе жити, наприклад, які показують хороший сервіс, або просто приємне бажання допомогти. Мені страшно сподобалося скандування, воно є на Ютубі в багатьох варіантах, німецьких і португальських вболівальників, які англійською мовою, нерідною, і для тих, сказати «We love you». Тобто вони люблять не державу Україна з Януковичем, з опозицією, там, з усім, а вони люблять місто, яке дійсно приймає, любить, робить їх. І людей, власне, які там створюють цю всю атмосферу. До нас, так, ми мусимо вже фактично перериватися на рекламу. Я бачу, що вже є Ігор до нас приєднається зараз. Ігор Мірошниченко. На хвилину рекламу і продовжуємо розмову в цій студії. Так.